Доброго дня, шановне панство, львів'яни та онлайн-гості нашого міста. Мене звати Олесь, і ми разом з вами та компанією «Відвідай» зробимо коротенький шпацер однією з центральних вулиць нашого міста, а сьогодні це буде проспект Академічний. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви нас підтримаєте, оскільки ми зараз не можемо подорожувати у звичному для себе режимі і отримувати за це кошти. Якщо вам сподобається екскурсія і ви забажаєте нас підтримати, ви можете скласти свої добровільні пожертви, свою добровільну оплату за екскурсію за посиланням, яке буде розміщене в коментарях до цього відео. Також я би вас попросив, якщо будуть виникати якісь запитання впродовж нашої екскурсії, ви теж можете записувати їх у коментарях, а наприкінці екскурсії ми зможемо на них відповісти. Тож, можемо розпочинати? Отож, вулиця Академічна. Це одна із найстаріших вулиць Галицького передмістя. Довжина буквально 400 метрів, а історія, по суті, в 6 століть, бо свій початок вулиця бере ще в далекому 1414 році. На карті Галицького передмістя, яка вже з'явилася на вашому екрані, видно русло річки Полтва, я на нього якраз вказую курсором, і в ділянці, де зливалося два потоки, Пасічний та Сорокі, оселилися чимбарі та кожум'яки. Це були люди, які займалися обробітком шкіри, а для їхнього промислу було потрібно дуже багато води. Тож, по суті, це місце було для них ідеальне. Таких людей у Львові називали гарбарями, тому, відповідно, і перша назва вулиці була Гарбарська. Але, як і будь-який промисел, гарбарі мали свої відходи. Вони їх спускали у річку Полту. І поки ця річка текла до оборонних ровів і знаходилася за містом, на це, по суті, уваги не звертали. Але приходить 1772 рік. Львів переходить під владу австрійської корони. І міські мури починають розбирати, так як місто стало столицею краю. Місто починає розширюватися. З містом розширюється і центральна частина. І Полтва, яка раніше знаходилася на периферії, стає, по суті, центральною річкою. І оці відходи, вони не дають місту ні естетики, ні романтики. Тож було прийнято рішення гарбарів виселити. Але не вигнати з міста, а просто переселити нижче за течією, на протилежну сторону міста, вже на Краківське передмістя, біля дільниці Замарстинів та Збоїська. І, по суті, їхню традицію вже за час Незалежної України продовжувала фабрика світанок. Ну, а вулиця Академічна тільки почала свої зміни. В середині 19 століття, наприкінці вулиці Академічної, в приміщенні старого монастиря Тринітаріїв розмістили університет, Академію Франца І. І, як ми бачимо з вами на наступному слайді, так, от вулиця в нас, власне, є, перепрошую, по центру, вона вела від центральної частини міста і до академії. Часто цією вулицею прогулювалися студенти, яких теж називали академіками. І в результаті в 1871 році вона змінює свою назву на Академічна. Але це не єдині зміни, бо жителі цієї вулиці почали підтримувати традицію гарбарів і теж зливати відходи в річку. Вона, по суті, перетворилася на відкритий каналізаційний колектор. Було прийнято рішення у 80-х роках взяти Полтву у закритий колектор, ну, щоб якось прикрасити місто. Ці роботи почалися з 1886 року, як на проспекті Шевченка, так і на проспекті Свободи. Був розроблений проект, як ми бачимо на фото, з проспекту Свободи. Колектор мав складатися з кам'яних брил, гарно витисаних, і утворювати арку над Полтвою, а з обох сторін повинні були знаходитися місточки, якими ви прогулювалися місцеві комунальники і проводили ревізію справності колектору. Таке покриття мало бути вздовж цієї Полтви в межах міста. На жаль, цей проект зупинила Перша світова війна. І відновили його лише в 20-х роках вже 20-го століття. Як бачимо на наступному слайді, змінився не тільки час, змінилися і методи, бо колектор почали створювати вже з бетону.
В такому вигляді він просто стоїть і на сьогоднішній день. Як бачимо фотографію від львівських дігерів, концепція залишилась та сама. Круглий колектор, по центру річка Полтва, а з обох сторін маленькі тротуарчики. Але це ті речі, які відбувалися в підземеллі. А що ж відбувалося на поверхні? А на поверхні було не менш цікаво. Бо головний міський садівник Арнольд Трерінг розбиває на поверхні над річкою Полтвою нелінійний бульвар, який складався з окремих острівців овальної форми без гострих кутів, на яких були висаджені клумби, на яких були висаджені дерева. І, по суті, в такому вигляді проспект простояв до 30-х років вже 20-го століття. 30-ті роки вносять свої зміни. Бульвар кардинально змінює вигляд, і, як бачимо на наступному фото, він набирає вже звичної для нас форми. По центру розміщується пішохідна зона, з обох сторін якої висаджені італійські тополі. Їх було загалом 72. По суті, в такому вигляді він простояв до 90-х років. Правда, за час радянського періоду в 55-му році змінює свою назву з вулицею Академічної на проспект Шевченка. Незалежність України теж внесла свої штрихи. Бо висаджені в 30-х роках тополі в 1997 році визнають аварійними. І їх вирішено зрізати. Але від такого зеленого бульвару, зеленого коридору, як ми бачимо, який був бульвар, яким був проспект у середині і наприкінці 20-го століття, не відмовлялися. Було вирішено висадити нові деревця. Правда, з першої спроби це не вдалося, бо місцеві хулігани ці перші деревця знищили. Тож, з другої спроби висадили клени вже більшої форми, які могли вистояти у цій нерівній боротьбі. І в такому вигляді ми можемо спостерігати проспект вже на сьогодні. Пішохідна алея і з обох сторін клени з кулястими кронами, в тіні яких можна заховатися у спекотну погоду. Але ж проспект Шевченка, вулиця Академічна – це не лише Полтва, це не лише проїжджа частина, це дерева, це є люди, які тут прогулювалися, які тут працювали чи проживали, і будинки, які пов'язані з їхнім життям. Тож, давайте перейдемо безпосередньо до забудови, яка, по суті, сформувалася наприкінці 19-го, на початку вже 20-го століття. Починається проспект невеличким провулком, і з лівої сторони ми з вами звернемо увагу на будинок Філіпа Покутинського, який збудований в 1871 році. Збудований він для Галицького іпотечного банку. На сьогоднішній день на верхніх поверхах цього будинку знаходиться медіахолдинг ТРК «Люкс», до якого належить і 24-й канал. Можливо, це традиція. Можливо, щось в тій вулиці є, що вона заманює до себе медійників. Бо вже в сусідньому будинку, який виглядає нам на фото з правої сторони, знаходилася колишня редакція газети «Кур'єр Львовський». По суті, це найстаріше видання Львова, оскільки перший номер побачив світ ще в далекому 1749 році. Але на той момент це ще не було періодичне видання. Газета знаходилася в даному будинку з 1883 року. Але цікава вона нам тим, що з 87 по 97 рік 19 століття в цій газеті працював відомий український поет, письменник, доктор філософії, громадський, політичний діяч Іван Якович Франко. За цей період, по суті, для нього був найбільш плідний, бо за цей час він видав близько 900 своїх праць. Можливо, він і продовжив би свою роботу, та в тому таки 97-му році в одній з віденських газет він видав статтю «Поет зради», в якій була критика на Адема Міцкевича. Ну, а критикувати першого поета в Польщі, ну, це було досить ризиковано. Тому польськими націоналістами було прийнято рішення, і, в принципі, вони домоглися виконання цього рішення, щоб Івана Яковича звільнили. Хоча це не єдиний будинок, який пов'язував Івана Франка з вулицею Академічною. Бо як людина, яка працює, він, напевне, хотів десь відпочити, десь випити кави, десь з'їсти канапки.
І таке місце в Івано-Франка було вже в сусідньому будинку за адресою вулиця Академічна, 7. Знаходилася кав'ярня Фрідріха Вільгельма Шнайдера. Знаходилась вона в будинку, який ви зараз бачите на своїх екранах, на першому поверсі, по суті, в партері. Розписав її львівський художник Антон Тух. І в тому таки 97-му році вона вважалася найпрестижнішою кав'ярнею в місті. Але чи то після звільнення Франко перестав туди заходити, чи, можливо, якась інша ситуація, вже через 10 років, в 1907 році, вона закривається. А до цього це було місце, де збиралася львівська мистецька богема. Тут збиралися художники, тут збиралися скульптори, тут проводили виставки чи живопису, чи скульптури. Ну, але комерція невблаганна, кав'ярню довелось закрити. А в 1912 році будинок взагалі зник з лиця міста. Цю ділянку викуповує один із найбагатших власників нерухомості міста Львова – Йонаш Прехір. Ми бачимо його з вами на екрані. Чоловік повернувся до нас лицем з паличкою в руках, з такою сивою бородою. Йонаш Прехір був відомий своїми екстравагантними поглядами, в тому числі і на будівництво. Людина могла зробити гроші, власне, на комерції. І славився чоловік своєю ощадливістю, ну, якщо правильніше сказати, може навіть десь і скупістю. Бо сучасники того періоду говорять нам, що чоловік їв лише товчену картоплю з олією, ходив в перешитому одязі, а їздив лише на трамваї, бо шкодував 20 грошей на дорогу. Ну, але з останнім, ви знаєте, можна не погодитися. Бо нашу чоловіку використовувати громадський транспорт, якщо в нього вже була своя машина. Будував його наш Шпрехер з розмахом. Ми бачимо біля нього архітектора Фердинанда Каслера, який, по суті, працював над основними його проектами. Йонаш Прехір задумав збудувати будинок, на який би звертали увагу всі. Це був час, коли в будівництві правив залізобетон. І ми бачимо плід їхнього творіння. Будинок, який зводився з 29-го по 31-й рік. У стилі американського функціоналізму. Будинок має 8 поверхів, і впродовж 30 років це була найвища будівля в місті. Прикрашений з зовнішньої сторони, він був штучним мармуром та гранітом. Верхні поверхи призначались для здачі чи під особисте житло, чи під офіс. Його називали найпрезентабельнішим, хоча були й критики. Ну, в теперішній час їх можна зрозуміти. На жаль, Йонаш Прехір трагічно загинув в 1943 році у гетто, а будинок продовжив свою історію. З радянського періоду на верхніх поверхах розмістили об'єднання профспілок, яке залишається тут і по сьогодні. А в партері розміщувався магазин готового одягу «Елегант», який наприкінці 90-х змінив заклад швидкого харчування «Макдональдс», який, можливо, проводить по традиції кнайпи Шнайдера, бо сюди теж заходять працівники, правда, вже 24-го каналу. По сусідству до Хмарочосу ми з вами можемо звернути увагу на бронзовий пам'ятник одному із найвідоміших українських композиторів, автора «Червоної роти» Володимиру Івасюку, який часто прогулювався цією вулицею, оскільки тут пролягала його дорога з консерваторії, в якій він навчався, до філармонії. Пам'ятник був відкритий на кошти Святослава Вакарчука вже в 2011 році. Святослав Вакарчук дуже дивувався, що композитор, який жив у Львові, який творив у Львові, який похований у Львові, так і не удостоївся пам'ятника. І, як бачимо, це було його рішення. Скульптором був львівський митець Сергій Олешко. Ну, але будь-яку людину мистецтва завжди супроводжують музи, або просто кохана жінка. Такі жінки супроводжують і Володимира Івасюка. Бо вже зліва від композитора знаходилася школа королеви Ядвіги, яка була відкрита у 80-х роках. Це була жіноча школа державного фінансування. Кінець 19 століття – це період, коли відкриваються жіночі школи, але це ще не є такий популярний період. Освіта для дівчат – це, по суті, або примха самих дівчат, або бажання їхніх батьків, щоб дитина отримала кращу партію при одруженні.
Навчаючись в такому закладі, дівчата не могли самостійно прогулятися проспектом, бо тут ж ходять хлопці, тут ж ходять академіки, тому завжди в компанії мусили брати або когось з викладачів, або когось з батьків. Школа проіснувала тут до 1934 року, після чого будинок перепланували під офіс. Але освіта сюди повернулася вже в радянський період, коли в цьому приміщенні відкрили спершу фінансовий технікум, а вже за незалежною Україною і по сьогоднішній день тут діє банківський університет. Але чи тільки до незаміжніх дівчат сюди ходили хлопці? Академіки, професори? Та, напевне, ні. Ви знаєте, була в їхньому житті ще одна жінка, до якої варто було завітати. Це була Софія Теличко. Софія Теличко тримала магазин колоніальних товарів і локаль, заклад харчування. Заманювала вона цінами. Це були одні із найнижчих цін, а асортимент товару був надзвичайно великий. Розміщувалася вона в будинку, який ви зараз бачите на своїх екранах, за адресою вулиця Академічна, 6. Двері спеціально зроблені з торця, з кута, оскільки вважалося, що такий вхід забезпечує збільшення кількості відвідувачів до 30-40, а то й 45%. Якби ми відкрили з вами ці двері у міжвоєнний період, ми би спершу потрапили в магазин колоніальних товарів, де вже в той час можна було купити чай Ліптон, продавався він в окремих пуделках, коробках, і до кожного чаю йшла безкоштовна срібна ложка. Тож, купивши кілька пакетів, можна було зібрати і чайний сервіз. Зліва від входу на касі сиділа сама Софія Теличко. Елегантна, пишна жінка. Але так як заклад працював з 7 ранку і до 23 вечора, то десь в середині дня її змінював хтось з дочок. А дочок було 6. Пройшовши через магазин колоніальних товарів, ми потрапляємо безпосередньо в локаль, в заклад харчування. Такі локалі було прийнято називати сніданковими покоями. По суті, це вже був заклад, де ви могли вибрати готові страви, а вибирати було з чого. Бо було море канапок, море салаток, паштети, оформлені у вигляді величезних тортів, запечені короби в мигдалі, ведмежа лапа в меді, печені кури, печені куріпки, перепілки, чого тільки душа забажає. Публіка в Софії Телічкової, або як її називали львів'яни, мама Телічкова, була різна. Але варто зауважити, що не всяка. Бо приходили туди граф Віктор Боваровський, надзвичайно заможний чоловік, перекладач, колекціонер. Як і про Шпрехера ходили легенди про його ощадливість. Але чоловік зі всього вмів зробити гроші. Слуга про нього казав: «Пан такий ясний. Такий ясний, що якби пан не був такий ясний, то був би єврей». Він так спішився до закладу мами Телічкової, що тільки переступав поріг, одразу скидав з себе своє хутряне пальто, і не дай Бог кельнер би не встиг його злапати, бо так чоловік швидко хотів паласувати канапками з бринзами і сардинками. Заходив до пані Телічкової і декан фізико-математичного факультету при університеті Стефан Банах, автор теорії функціонального аналізу, але про нього ми поговоримо згодом. Не бракувало у Софії Телічкової і артистів. У 1929 році до Львова подає прохання на виступи Фелікс Назаркевич, 24-річний краків'янин, якого преса іменувала як людина-муха. Славився він тим, що міг видерстись чи по гладкій стіні, чи по трубі на самі верхи будинків. Міг проїжджати велосипедом по дахах, а відстань між будинками часто долав на линві. Але на таке запрошення львівська влада відповіла відмовою. Чи то львівська влада боялася і щось передчувала? Чи то не були впевнені у міцності тиньку на львівських будинках? Але, по суті, цей виступ Фелікса Назаркевича мав стати рекламою для подальшого турне Європою. І він домагається дозволу. У жовтні 1929 року він мав проїхатися велосипедом по дахах будинків парною стороною вулиці Академічної, власне, де і знаходився заклад пані Телічкової. Відстань між будинками теж мав долати на линві. Коли о 12-й годині дня зібралася група людей подивитися на цей виступ, зрозуміли, що він затримується. А коли підійшли ближче,
то свідки підказали, що коли пан Фелікс подолав відстань між будинком 4 та 6, тобто вже опинився на даху сніданкових покоїв пані Трічкової, він чи то бажаючи зробити поклон, чи то набрався страху, послизнувся і впав на львівський брук. Акробат загинув на місці, поховали його у Львові, на жаль, родина на похорони так і не приїхала. Але позитивні львів'яни про ту подію дуже швидко склали пісню, що до Львова приїхав акробат Муха, вліз на Телічкову і спустив духа. Правда, доля пані Телічкової теж не закінчилася добре. З приходом радянської влади приватні заклади почали закриватися. Не уникла ця доля і заклад пані Телічкової. А ще й в 1940 році її з сім'єю висилають до Казахстану, де вже жінка старшого віку, 60-річного віку, повинна була працювати чи то на цегольні, чи то на швейній фабриці. Але дозвольте повернемося до сніданкових покоїв. Якщо в них ви могли добре з'їсти, а той такий граф Віктор Боворовський чи інші львів'яни приходили сюди на сніданок і сиділи тут аж до обіду, а обідати йшли вже додому, то хотілося мати який заклад, де можна було, як то кажуть, файно се забавити. Такий заклад тут теж був, і це був досить елітний заклад, бо з протилежної сторони знаходилось міщанське касино. Це був клуб за інтересами, де збиралися літератори, бібліофіли. В будні сюди ходили на газети, жінки до цього доступу не мали, могли зіграти в карти. А от у вихідні дні тут робили або літературні вечори, як ми бачимо на наступному фото, або ж бали. І от на бали могли прийти жінки. І це було те місце, де молоді львівські пані могли підшукати свою другу половинку. Коли ви під'їжджали до касино, вас одразу зустрічало три постаті. Перші дві, як ми з вами поглянемо, при вході – це кам'яні скульптури, які прикрашали будівлю касино. Третя – це був місцевий швейцар. Він обов'язково мав перевірити ваше запрошення, за яке ви мали попередньо заплатити, і обов'язково мав перевірити, чи співпадає ваш одяг з вимогою вечора. Жінки повинні були бути в сукнях, а для чоловіків повинен був бути фрак і обов'язково білий метелик. Ну, але ситуації ж різні бувають. Хтось не мав фрака, брав на прокат. В прокаті могли розібрати. Можна було прийти у смокінгу, але тоді вже метелик потрібно було міняти з білого на чорний. Бо у смокінгу з білими метеликами ходили офіціанти. Щоб вас не сплутали з кельнером, потрібно було дотримуватись дрес-коду. Піднявшись, зайшовши у двері, ви піднімалися двома маршевими сходами і потрапляли в фойє, де були канапи. І дівчата, які обов'язково мали приїхати або з обома батьками, або хоча б комусь із них, витягували маленькі книжечки, карнетки, які робили власноруч. Розмальовували і скріплювали шовковою ниткою. До цієї нитки кріпився маленький олівчик, якими молоді пані в цю карнеточку записували імена кавалерів, які запросили їх на танці. На танцях грав військовий оркестр, хоча оркестри могли бути різні, але от репертуар завжди залишався той самий, ну, мода була. Танцювали вальс, танцювали мазурку і танцювали танго. Хоча танцювати його вміли буквально кілька офіцерів з 14-го полку Язловецьких уланів, який базувався у Львові. Але львівські моралісти говорили, що то дуже вульгарний танець, і взагалі його придумали десь в борделях Буенос-Айреса. І от батьки, наслухавшись такої історії, старалися впродовж дня не випускати з поля зору своїх дітей. Переважно та доля лягала на жінок. Бо чоловіки, потрапивши вже в знайоме середовище, через бальну залу йшли до буфету, де можна було випити кави, випити бургундського, з'їсти канапку чи випити борщу, який подавали у горнятках. А от жінки мусили залишатись в бальній залі. Для їхньої зручності по периметру зали були розставлені бурдові плюшеві канапи, на яких вони сиділи. І якщо був якийсь настирний кавалер, то могли дати прочуханки. Напевне, свою роботу ці жінки, ці матері виконували дуже добре. Бо ті ж такі настирливі юнаки, часто їх називали, що ото є бабозвір канаповий. Родзинкою вечора були слова «ронде», коли до бальної зали заводили двох породистих коней, які були обвішані кошечками з квітами. Молоді кавалери купляли ці квіти і дарували своїм обраницям чи супутницям. Таким чином ви могли навіть
тут перевірити, чи кавалер, який освічився вам в коханні, чи який проявляє для вас інтерес, наскільки він буде щедрий для вас подальшому. Гарним тоном кожного балу було те, щоб ви покинули його завчасно, хоча танці тривали й до ранку. Я пропоную нам дотриматися тої старої традиції і повернутися на вулицю Академічну. І коли ми вийдемо назовні, ми зустрінемо чоловіка, який теж був учасником тих балів, який теж виступав в цьому міщанському касино. А саме це буде Корнелій Уейський, який народився на Поділлі, навчався у Бучачі, а свою творчу діяльність продовжив у Львові. На той час видавався денник мод паризьких Томашем Кульчицьким, де поряд з закрійками для суконь чи маринарок ви могли знайти або ж політичні статті, або твори молодих письменників чи поетів. Корнелій Уейський писав в досить своєрідному стилі. Його вірші були більше схожі на біблійні псалми. І в творах він постійно підбадьорив польський народ, оскільки Польща в цей період розділена між трьома державами, потерпіла крах після повстання 90-х років 18-го століття, пізніше було повстання в 30-х роках. І підтримуючи, підбадьорюючи цей дух, він здобув великої слави серед своїх співвітчизників. У Львові він проживав за адресою Площа Ринок 2. А після одруження сім'я придбала окремо будинок вже ближче до вулиці Личаківської за адресою вулиця Короленка 5. Вдячні львів'яни наприкінці 19 століття вирішили прославити письменника і на вулиці Академічній біля касино встановити йому погруддя, автором якого виступив Антоній Попель, а пам'ятник встановили вже в 1901 році. Простояв він тут до 46-го року вже 20-го століття. І разом з більшістю польських львів'ян виїхав на територію Польщі. І зараз, як бачимо, він знаходиться на вулицях Щецина. Тому, якщо будете в даному місті, можете привітатися з львів'янином. Але якщо згадати попереднє фото, так, то бачимо, що Корнелій Уейський до касино був розміщений спиною. А куди ж чоловік дивився? А погляд його був спрямований на будинок за адресою вулиця Академічна, 10. Будинок, який ми бачимо, авторства роботи архітектора Яна Шульца. Це 90-ті роки 19-го століття. Але історія ділянки починається ще в 1810-му, коли в подвір'ї цієї ділянки на базі джерела, вода якого була збагачена карбоном і кальцієм, відкривають міську лазню Святої Анни. Але чи то клієнтів стало більше, чи то просто джерело було настільки багатим, бо вже через 40 років власник просить, щоб міська влада підвела водогін, бо не вистачає води. В будинку ж, який ми бачимо зараз перед собою, цей будинок збудований пізніше. Але дозвольте, ще повернемось до лазні. В радянський час її історію продовжила лазня номер 2, а вже за незалежної України відкрився гранд-клуб «Софія», який облюбували гравці футбольного клубу «Карпати». На фото справа ми бачимо воротаря львівських «Карпат» Мартина Богатинова, який виступав за місцевий клуб з 11 по 13 роки. Можливо, вболівальники згадають той період, коли в нього був конфлікт із тренером, із президентом клубу відносно оплати праці. І обоє на камери говорили, що не знають, де чоловік знаходиться, він не приходить на тренування, не знає, яка ситуація. Але кожен львівський вболівальник добре знав, що якщо він хоче побачити Мартина Богатинова, то можна підійти до дверей цього закладу і обов'язково з ним зустрітися. Ну і ми з вами повертаємось на вулицю Академічну до будинку, який так зачаровував. В цьому будинку спершу був відкритий краєвий базар, де продавали товари такого народного виробництва. Бачимо, що був і салон мод дамських, де виробляли капелюхи. Також в цьому будинку певний період розміщувався банк. І перед цим банком завжди збиралася велика група людей. Збиралася тому, що на стінах банку вивішували курси валют та курси акцій. Особливо з цієї групи виділялися євреї, які були одягнуті в чорні халати та з ярмарками на голові. А вже в міжвоєнний період цей будинок, партер цього будинку орендує Людвік Залєвський, якого величали як чоколядовий король. Це була друга його цукерня на площі Ринок. Першу цукерню він розмістив
теж на вулиці, перепрошую, на вулиці Академічній 22. Цю цукерню теж відвідував Іван Франко, цю цукерню теж відвідував Михайло Грушевський. Тут навіть був польський правитель Юзеф Пілсудський. Напевне, про якість солодощів скаже вже той факт, що кожного дня особистий літак родини возив солодощі, які були приготовані, до Варшави, до Відня чи до Парижу. І от ми бачимо, власне, цей сімейний літак з сімейного архіву Залєвських. Солодощі ви могли споживати як безпосередньо в цукерні, запиваючи кавою, так було прийнято і придбати їх, взяти з собою. Якщо ж ви не знали смак ваших близьких чи вашої коханої, ви могли для неї придбати спеціальні бони. І коли близькі приходили в цукерню Залєвського, вони могли ці бони обміняти на ті чи інші солодощі вже до свого смаку. Бони могли видавати і в іншому випадку. Як ми бачимо з вами на екрані, цей бон був виданий так, як у власника не було дрібних для решти. І у другій частині фотографії вказано, що його приймуть при поверненні. Як бачимо на фотографії, дивувати Залєвський починав вже з вітрини. Це дуже добре описав польський фантаст Станіслав Лем. Він каже, що він в своїх спогадах про Львів, а саме в книжці «Високий замок» пише, що по суті це була вистава, яка починалася ще ззовні. Бо ковану роботу для крамниці, для Людвіка Залєвського, зробив коваль Казимир П'єтрович. Вона зроблена, вона здійснена у вигляді пагонів какао, з яких звисають стручки какао позолочені. Всередині починалася справжня казка, тому що до свят Людвік Залєвський створив просто цілі міста з чекуляди і цукру. І той таки Станіслав Лем говорить, що якщо б потрібно було зробити космос, то Людвіку Залєвському це би вдалося. Діти збиралися біля вітрини, обліплювали її, наче сніжинки. Думали, що ж можна купити. Але перед покупкою обов'язково треба було добре подумати. Бо в звичайній пекарні за 5 грошей ви могли купити велику булку. А в Людвіка Залєвського за 25 грошей ви могли купити середній пряник. Але платити треба було вже за виставу. Якщо ж грошей у вас не вистачало, то окремо продавали крошки з-під носів, і їх можна було купити дешевше. Але для кого так старався Людвік Залєвський? Невже тільки для дітлахів, чи студентів, чи просто для жінок? Напевно, його цікавили клієнти дещо вищого статусу і, напевно, дещо більшого кошелька. А такі люди були. Бо на вулиці Академічній за адресою будинок 17 та 19 розміщувалась торгово-промислова палата. Це орган, який був заснований в 1850 році, так як після скасування панщини досить сильно розвивалася комерція. Потрібні були люди, які би захищали як продавців, так і промисловців. Такий орган був створений, і вплив їх був надзвичайно великий. Вони призначали своїх асесорів, тобто незалежних експертів у слідчих торгових справах. Вони творили свої третейські суди між торговцями. І, напевне, про їх вплив вже каже той факт, що до Галицького сейму, де було 150 депутатів, від університетів вибирали лише 2 представників, а від торгово-промислової палати одразу 3. Спершу торгово-промислова палата розміщувалася на площі Галицькій у палаці Бесадецьких. Але вплив промисловців зростав. Цей будинок ніяк не міг задовільнити ні розмірами, ні презентабельністю, бо ви мали побачити і зрозуміти, хто перед вами, куди ви заходите. Тому було прийнято рішення збудувати новий будинок. За проект беруться 2 львівських архітектори. Це є зліва Альфред Захаревич та справа Тадей Обмінський. Обидва учні львівської політехніки, хоча мали ще додатково освіту у європейських політехніках. Торгово-промислова палата мала споруджуватися в комплексі. До неї мав входити ще технічний інститут, де би піднімали рівень освіти тих же ж промисловців, челядників, робітників. І цим проектом зайнявся Тадей Обмінський. Він знаходився на вулиці, на теперішній вулиці Олекса Нежанківського і мав спільне подвір'я з торгово-промисловою палатою. Зараз, власне, будівля технічного інституту перед вами на екрані.
Сьогодні в цьому приміщенні знаходиться Національна музична академія імені Миколи Лисенка. Про її технічний статус нагадують, напевно, лише скульптури двох робітників на фронтоні. Ну, а будовою торгово-промислової палати зайнявся безпосередньо Альфред Захаревич, як член торгово-промислової палати, найповажніший член, ну і промисловець. Будинок споруджений у стилі сецесії, і якщо ми поглянемо, то перший та другий поверх мають більшу вагу за рахунок горизонтального кам'яного русту. Але вже наступні поверхи облегшуються за рахунок виступів між вікнами пілястр, які наче піднімають цей будинок догори. На рівні третього та четвертого поверху Войцех Пшедвоєвський з цементу створює горельєф праці та торгівлі, тло для якого зроблено з золотої смальти. По суті, це є скляна маса, всередині якої знаходиться позолочена фольга. За рахунок того, що вона захищена від зовнішнього середовища, вона не втрачає свого блиску і по сьогоднішній день. І викладається як звичайна мозаїка. Аттик, який завершувався хвилясто, увінчує герб міста Львова, який мозаїкою виклав Генріх Уземло. Оточує цей герб з правої сторони торгова паличка Меркурія, а зліва – коліщатко та молот, які мали символізувати ту ж таки працю та торгівлю. Торгово-промислова палата проіснувала в цьому приміщенні, по суті, до 1939 року. З приходом радянської влади в цьому будинку діє міський відділ комуністичної партії, а вже з часів Незалежної України тут розміщується обласна прокуратура Львівської області. Але вулиця Академічна – це не тільки локалі, касина чи адміністративні будівлі. Це будівлі, де проживали львів'яни, і одним з таких є будинок за адресою проспект Шевченка, 21. Споруджував його вже відомий нам Ян Шульц в 1910 році у стилі неоготики. Будинок зроблений з залізобетону, перекриття заповнене пустотілою цеглою. Споруджував він його для подружжя покорних Бруно та Станіслави. Бруно був у Львові адвокатом, але, напевно, походив з досить заможної та багатої родини, бо, закінчивши навчання в Відні, не отримавши ще дозволу на практику, він вже замовляє спорудження цього будинку. Споруджував він його за останнім словом техніки і потреби, тобто в будинку вже було проведене світло, і в будинку діяв вантажний ліфт. 1910 рік – це ще той період, коли опалювалися такі будинки чи вугіллям, чи дровами, і якось їх потрібно було доставляти на другий, третій чи четвертий поверх. Ліфт зберігся по сьогоднішній час, правда, в досить такому скромному вигляді. Ми зараз з вами бачимо фото в внутрішньому дворику. Перед вами чорні балкони, по яких ходили слуги, щоб не заважати господарям. І рейки, які піднімаються догори, це, по суті, рейки вантажного ліфту. Уверху коліщатко, по якому йшов шкіл. Сама структура, яка приводила в рух цей ліфт, вона не збереглася, власне, в цьому дворику, але збереглася в інших львівських двориках, і я зможу вам їх показати. Бачите, обладнання більше схоже на сільськогосподарську січкарню, на якому селяни різали траву. По суті, тут немає звичної для нас кабіни, тут немає ліфтової шахти. Це був ящик, в який ви могли насипати вугля, дрова чи інший вантаж. І колесом, яке ви бачите, до нього кріпилась ручка, і слуга, крутивши це колесо, піднімав вантаж на другий, третій чи інші поверхи. Але ж вугілля не завжди можна було завести у двір будинку, тому в під'їздах робили внутрішню залізницю. В цьому будинку її немає, але вона збереглася на сусідній вулиці за адресою вулиця Нежантівського, 2, де по під'їзду будинку проходять рейки, по яких ходила вагонетка, яку ми можемо порівняти з шахтарською вагонеткою. Тобто вам привезли вантаж, щоб не нести його через весь під'їзд, ви висипали в вагонетку і завозили на внутрішнє подвір'я.
Також цікавий був цей будинок тим, що по сусідству з кухнею розміщувалися спіжарки. Це своєрідні кладовки, в яких стояли шафи льодові. Вони нагадували собою термоси, а холод викупляли окремо. Вранці по вулицях міста їхав віз, навіть влітку, і викупляли брили льоду за 20 чи 30 грошей, ставили в цю холодильну шафу, і він собі повільно таяв, забезпечуючи зберігання ваших продуктів. Ну, на жаль, на сьогоднішній день ці спіжарки практично не збереглися по львівських будинках. Це так коротко про побут, який був у місцевих львів'ян. Ну, але говорячи про академічну, варто згадати і найстаріших. А найстарішим на проспекті Шевченка є будинок за номером 24. Збудований ще в 1852 році. На сьогоднішній день в цьому будинку розміщується перша міська комунальна стоматологічна поліклініка. Ми поволі-поволі з вами підходимо до закінчення проспекту Шевченка і вулиці Академічної, і вийдемо на площу, де до 46-го року знаходився пам'ятник Олександру Фредру. Олександр Фредро – відомий польський комедіограф. Народився ще наприкінці 18 століття, ну, якщо бути точнішим, то в 1793 році. Його родина мала маєток недалеко від Львова, на захід, в напрямку Самбора, біля містечку Рудки. Було поселення Бенькова Вишня, де, власне, і проживало сімейство. На жаль, в 1806 році мати Олександра Фредра загинула в пожежі. Сам Олександр Фредро був досить патріотично вихований. І коли Наполеон збирався на Москву і обіцяв Польщі відновити її незалежність, то сформувався цілий корпус під командуванням Юзефа Понятовського, в який вступив і Олександр Фредро. Він крокував з імператором до Москви і в зворотньому напрямку. Коли ж повернувся в Галичину, то зайнявся господаркою, зайнявся вже театром, писав п'єси, але не залишав і політичного життя. У Львові він був визнаний почесним громадянином, одружився з Софією Яблуновською. У них було двоє дітей, це була Софія та Ян Олександр, який пішов по слідам батька і теж почав писати п'єси. А от Софія стала матір'ю найвідомішого галицького митрополита Андрея Шептицького. Місце під пам'ятник, який спорудив Леонардо Марконі, було вибрано не випадково. Одразу напроти пам'ятника знаходився будинок, в якому мешкав Олександр Фредро. Правда, будинок достояв до 1905 року, після чого його розібрали. Не врятувала навіть таблиця, на якій було написано, що в цьому будинку проживав відомий комедіограф. В 46-му році, як і пам'ятник Корнелю Уейському, пам'ятник Олександру Фредро теж переїхав до Польщі і зараз знаходиться у місті Вроцлаві. Ми можемо бачити вже сучасний вигляд пам'ятника на фото, яке знаходиться зліва. А в 1994 році за кошти наукового товариства Тараса Шевченка був споруджений пам'ятник Михайлу Грушевському. Автором був Яремчук і Посікіра, львівські скульптори. Пам'ятник був відкритий 12 червня, на відкритті був присутній тодішній президент Леонід Кравчук. Пам'ятник знаходиться тут і по сьогоднішній день, але, як і його попередник, місце було теж вибране не випадково. Але давайте подивимося, на що ж споглядав сам Олександр Фредро. Перед нами відкривається вже сучасна картина. Раніше в центральній частині і розміщувався сам маєток Фредрів. Але нашу увагу привертає будинок більш сучасний, який споруджений на початку ХХ століття. Своїми двома кутовими вежами він досить схожий на шотландський замок. В міжвоєнний період партер цього будинку став, по суті, центром польської математики та світової математики. Адже тут збиралася львівська філія польського математичного товариства на чолі вже згаданим нам Банахом. Спершу товариство збиралося в кав'ярні «Рома», яка знаходилася через дорогу, в будинку, який на фото зліва.
Але власник не сподобав собі математиків. В його кав'ярню заходила інтелігенція, заходили офіцери, а тут приходять математики раз на тиждень, галасливі. Мало того, ще й пишуть свої формули на столах олівцем, і то все треба відтирати. І чи то через нелюбов власника, чи то через відмову в кредиті, Стефан Банах вирішив змінити місце, де збиралося товариство, і переїхав в сусідній будинок. В партері в той час розміщувалася кав'ярня «Шкотська», яку арендував Едуард Шанс. Німець за походженням, починав з того, що був помічником офіціанта в готелі «Жорж», а потім взяв в оренду кав'ярню. Розписана вона була в таких лицарських мотивах, тому, власне, і отримала свою назву. Столики були мармурові, з них легше було витерти формули. Стефан Банах часто туди заходив. Заходив він не один. З найвідоміших ми можемо згадати Станіслава Уляма, який був співавтором термоядерної бомби. Свої формули вони продовжили писати на столах, на серветках, і дуже багато з них пропадало. Бо вправні офіціанти добре відчищали столики. Чи то бажаючи полегшити свою роботу, чи то просто турботлива дружина, розуміючи, що пропадає, в шкотській кав'ярні з'явився зошит з твердою політуркою, фото якого ми можемо бачити у лівому нижньому куті. Цей зошит кельнери-офіціанти видавали математикам, коли вони приходили. Правда, в цей зошит вони записували тільки найважливіші розв'язки. Щось легше залишалося, знову ж таки, на серветках чи на столах. Але, тим не менше, в цьому зошиті було записано 193 задачі, більшість з яких не розв'язана по сьогоднішній час. Дана книжка збереглася, вона знаходиться у Варшаві і є власністю Польського математичного інституту, який належить до Польської національної академії наук. Сам ж Стефан Банах, от як не дивно, як математик, він не любив спокою. Чоловік любив працювати в шумі, в ресторанах, в кав'ярнях. І коли шкотська закривалася, і його товариші розходились по домах, Стефан Банах йшов, напевне, єдиний заклад, який в той час працював цілодобово, Стефан Банах йшов на вокзал, де ресторація була відкрита. Ну, але ходити отак від закладу до закладу, то, напевно, би ніякої зарплати не вистачило. І тут, знову ж таки, на допомогу Стефану Банаху приходить дружина. Дбайлива дружина кожного дня пакує бутерброди, канапки в сумку Стефану Банаху, і прийшовши на вокзал, в ресторацію він же міг замовити собі лише каву, а поїсти міг, дякуючи дружині. Стефан Банах пережив німецьку окупацію, працюючи в інституті крові Рудольфа Вайдля, будучи кормителем вошів, а помер вже в 1945 році від раку легень. Похований він у Львові на Личаківському цвинтарі. Але де ж працювали ці всі люди? Якщо ми з вами заглянемо за пам'ятник Грушевського і перейдемо на одноіменну вулицю, то ми, перед нами відкриється чудесна картина. Ми побачимо з вами по центру екрану будинок старого університету. І нашу увагу, напевно, привертає кам'яна стіна, яка неначе кам'яним скарбом піднімається над тротуаром. Напевно, ті, хто хоч раз дивився радянський фільм «Д'Артаньян і три мушкетери», згадають цей кадр, де четверо мушкетерів, браво прогулюючись на конях вулицями Парижу, роль якого в той період зіграв Львів, проходили, власне, вулицею Грушевського. Це кадр з фільму 1978 року. Але ми повернемося з вами до університету. Як бачимо, сама будівля споруджена в комплексі з костелом. Ми доріжкою, яка обрамлена колонами, будемо підніматися до гори. І вашу увагу я би попросив звернути на ліхтар, який вже давно не виконує своєї функції. Це є залишки ще того давнього газового освітлення, яке запустили у Львові в 1858 році. До кожного такого ліхтаря підходила чавунна трубка, по якій подавався газ. Ліхтарники приходили з драбиною, відкривали вентиль, пускали газ, і кожен ліхтар запалювали вручну. Це відбувалося вечором, а кожного ранку вони цю роботу повторювали лише у зворотньому вигляді. Ліхтар давно не працює, але береже спомени про нічні прогулянки львів'ян.
Історія, власне, місця, де ми зараз з вами знаходимося, бере свій початок ще з 1694 року. Бо тут оселилися монахи Тринітарії. Це був орден Святої Трійці. Їхнє призначення було викупляти християн-невільників з мусульманського полону. Зліва ми бачимо герб цього ордену, хрест як символ Святої Трійці і ланцюги та кайдани, які символізують неволю тих людей, які вони повинні звільнити. До Львова вони прибули ще в 1685 році на запрошення польського короля Яна III Собеського. А напевне, найвідомішою людиною, яку вони врятували вже такого світового масштабу, буде Мігель де Сервантес, відомий автор Дон Кіхота. Спершу костел, який був споруджений, був дерев'яний. Але в 1739-му, в 1745-му споруджується вже новий кам'яний костел авторства Філіппа Плацієї. Як бачимо, костел являє собою тринавну базиліку. На це я справу вказують білі пілястри, які виступають. По суті, таке розділення ідеї всередині. Базиліка означає те, що храм повздовжньо розділений на три частини, де центральна частина є вища за бокові. В нішах храму, де ми зараз бачимо з вами фрески, раніше містилися чотири скульптури. Це був Архангел Михаїл, це був Ян Непомука та два тринітарських святих. Справа від храму містився монастир. Коли приходить австрійська влада, потреба в тринітаріях відпадає. Храм стає парафіяльним, а в місті, де був в будинку, де діяв монастир, роблять плебанії, тобто особисте помешкання священника. Так зберігалося до 1939 року. З приходом радянської влади храм закривають. Храм закривають і повторно відкривають лише в 46-му році. Починаючи з 60-х, храм знову закривають, а приміщення передають під власність бібліотеки від університету. Але треба відзначити делікатність львівських бібліотекарів, бо, по суті, вони не знищили жодних інтер'єрів. Назад храм до християн повернувся вже в 90-х роках. І зараз це є собор Української православної церкви, правда, вже з ім'ям Покрови Пресвятої Богородиці. Храм відомий ще й сумною подією, бо в квітні місяці 2020 року в цьому храмі відспівували багатолітнього ректора університету, міністра освіти Івана Олександровича Вакарчука. Якщо ми подивимося з вами на фото вже панорами на цілий комплекс, ми побачимо, що зліва від храму розміщується навчальні корпуси університету. Це, власне, колишній єзуїтський конвіт, який був споруджений в 1842 році і призначався для виховання дітей шляхетського, багатшого походження. Правда, єзуїти пробули тут лише до 48-го року, після чого тут відкриваються військові казарми, а в 51-му році приміщення переходить під університет. Перед Першою світовою війною було в планах цю будівлю перебудувати, бо дах був в дірках, стіни вже не витримували, було декілька проєктів. Але, на щастя, їм завадила Перша світова війна. А по її закінченню Австрійська імперія розпалася. Розпалася потреба в краєвих сеймах, і приміщення краєвого сейму віддають під університет, де зараз знаходиться головний корпус за адресою вулиця Університетська 1. В даному ж приміщенні раніше навчався Іван Франко, проводив свої лекції Михайло Грушевський, також Стефан Банах. Зараз тут діють геологічні та біологічні факультети від університету Івана Франка. А з відомих людей варто згадати дочку львівських дисидентів Ігора та Ірини Каленціль, яка навчалася та викладає зараз в цій будівлі. Як бачимо, будівля береже історію. Тож, прогулюючись вулицею Академічною, вдивіться уважно студентів, які проходять повз вас. Можливо, біля вас проходить майбутній Франко, а можливо, Банах. Це, друзі, дуже коротенько про історію вулиці Академічної.
Якщо у вас з'явилися якісь запитання, я зараз перегляну, можливо, вже запитання надійшли, і я постараюсь на них відповісти. Хвилинку, будь ласка. Друзі, чи будуть запитання? Підкажіть, будь ласка. Ну, наскільки я бачу, питань немає, тож я дякую вам за увагу і хотів би також нагадати і прорекламувати, що наступного тижня у неділю 7 червня о 19 годині компанія «Відвідай» та гід Любомир Воробій запрошує вас на екскурсію польсько-словацьким вояжем. Тож будемо раді вас бачити. Я також хотів би ще раз нагадати, що зараз є той період, коли ми не можемо здійснювати свої подорожі у звичному режимі. Тож, якщо вам сподобалася екскурсія, ви можете скласти добровільну оплату, перейшовши за посиланням, яке буде розміщено в коментарях до даного відео. Ще раз дякую вам, друзі, за увагу та гарного вечора. До зустрічі!